Привіт, я зараз в Того. Це така маленька-маленька країна у Західній Африці. Ось зараз ви можете на карті подивитися, де вона знаходиться. Сюди прилетів буквально вчора пізно ввечері, не бачу, що відбувається навколо. У мене заплановано дуже-дуже цікава поїздка по 4 країнах Західної Африки. Єдине, що я запланував, я купив собі квиток на літак сюди, я купив собі квиток вильота, так, літак вильота з Нігеру, це така країна, не Нігерія, Нігер, столиця Ніамей. І буквально готель на перші 2 ночі забронював. Все, друзі, у мене інших планів немає. Що буде відбуватися далі, я поняття не маю. Сподіваюся, що все буде класно. Тому дивіться це відео і давайте подорожувати Західною Африкою разом. Першим ділом, що мені треба зробити, це я хочу поснідати. Їжа в Того має бути нормальна, це колишня французька колонія, а французи толк їжі знають. І далі я можу поїхати в такий паспортний центр їхній, спробувати виробити візу на інші сусідні країни. Тому що Того це є країна, де можна отримати візу по прибуттю, так, для українців відразу. Натомість всі інші країни вони потребують попереднього оформлення візи. Я вирішив піти таким чином, що я сюди прилітаю, роблю візу по прибуттю і вже звідси буду собі виробляти візи далі. Тому що відсилати паспорт на якісь інші так, посольства навколишніх держав в Європі сенсу не було мені зовсім. Це дорого, довго і незручно. Ось, цікавий факт. Коли я сюди приїхав, мені назвали ціну в 60 євро за отримання візи, хоча всюди в інтернеті пише 20. Я кажу, що за фігня? Вони такі, ну якби, ну, бо це все Франція, там якісь Німеччина, Європейський Союз, якісь інші країни, а ти з України, тобі 60 євро, такий блін. Відійшов, подумав, подивився. І потім побачив, що на одній табличці реально є список країн, і там Україна виділено найдорожча віза. Причому так в 3,5 рази дорожче, ніж, скажімо, для європейців, так, для громадян Європейського Союзу. При тому у цьому списку країн були такі держави, як Югославія, Тібет, ну і ще багато інших цікавих фрагментів. Тому ось так, друзі, це Африка, я впевнений, що тут буде весело. Реально всього багато. І це коштує порядка 7 євро кожен сніданок. Ну, треба гарно підкріпитися, і потім можна буде їхати шукати пригод. До речі, майже всі країни Західної Африки були, ну, є колишніми колоніями Франції, так? І от я побував вже багато де, так, друзі, я нагадую, що відвідав понад 100 країн світу. От я був як в країнах, де тут Британія була основною метрополією. І як і Франція, так, це такі дві надсупердержави 19 століття, можна сказати. І повірте, дуже сильно так простерігається різниця між от колишніми французькими і британськими колоніями. Це полягає в тому, що французи, як правило, експлуатували свої колонії, так вони їх не розвивали і вони не відносились до них як до невід'ємної частини французької імперії. Тоді як британці реально вкладали в колонії, там змішували людей, індусів переправляли в Африку, африканців на Кариби, таке все інше, так, прокладали залізні дороги, будували мости, тянули телеграфи і таке все інше. І тому зараз можна побачити, що ну, реально на практиці колонії, колишні колонії Великої Британії так живуть, як правило, краще, ніж французькі. От. Але французи лишили одну дуже-дуже важливу і потрібну штуку у своїх колишніх колоніях. Це як спостерігається і тут, в Того, в Західній Африці, як у Сенегалі, де я був рік тому, так і в Камбоджі, наприклад, чи в Лаосі, друзі. Це багет. Ну, він просто супер виручає, і навіть от в країнах, де, в принципі, це не є частиною локальної культури та чи їжі, багети все одно присутні. І воно дає можливість доволі вільно себе почувати в плані харчування. Тому, якщо любите хлібчик, то французькі колонії також підійдуть. Ще одна важлива штука, якраз поки я закінчу снідати, мені треба випити таблетку доксициліну. Це є антибіотик, який працює так на попередження малярії. До речі, тут в Західній Африці це майже всюди епідемічна малярійна зона. От. Відповідно, однозначно варто себе застерігати, є купа різних таблеток. Доксициліну доволі легко дістати в нас, його треба починати пити за день, за два до прибуття так, в цю територію. Потім кожного дня
Ось, і ще протягом місяця, після того, як ви, або як я, так, оцю підбічну зону покинув. Ну, якби така трохи незручна штука, але, ну, блін, краще не хворіти, правда? Тому треба застерігатися. Я французькою взагалі не говорю, тут повністю договорився французькою мовою. І я трошки намагався вчити, але це було не зовсім просто. І дуже добре це «тхэ бон». Це мій менеджер. Зараз я в офісі в посольстві Буркіни, дав свій паспорт і роблю собі візу. Блін, віза дорога, але я ж тепер вирішив скористатися мати мультиплу візу собі, щоб могти розмати розв'язані руки і поїхати, коли захочеш. Пан консул зараз відійшов і, ну от, фактично, чекаю, поки мені дадуть візу. Так цікаво. Ну що ж, друзі, щойно мені візу в Буркіна-Фасо дали. Це мультипл віза, тобто на кілька разів, бачите, ось тут. От, пан консул, thank you very much. Yeah, ось, і я впевнений, що це буде цікава подорож, нам буде класно подивитися на цю країну. Все, ми всі. Все, поїхали далі. Перша справа зроблена. Реально, типу, трохи впало було гроші, але якщо ви... Тобто вона мені вийшла порядка 100 євро, так, та віза. Вона є багаторазова, тобто я зможу заїхати в країну, виїхати, а оскільки Буркіна-Фасо знаходиться в центрі так, оцього регіону, то ну, краще мати розв'язані руки, не пошкодувати, бо якщо там десь на кордоні затримують, то може бути тільки гірше. І доробити візу в Бенін, якщо мені вдасться таке ще її порішати за день, то можна буде рухатися, друзі, далі. І поки що мені дуже подобається, як тут все відбувається. Погнали! Значить, одну місію виконано. Я повернувся в свій готельчик. Ось тут ви його бачите, готель «Аурора». Так що тут доволі все цивільненько виглядає. Я помився, переодівся, бо вже дуже жарко. Люди дружні, ось, спокійні. Hello! І цей. Кажуть, йду я робити другу візу. Місія номер 2. Здав паспорт в нігерському посольстві. Сподіваюся, що завтра мені його дадуть. Ось, а тим часом зайшов в місцевий музей, щоб подивитися так трошки на локальну культуру. Такі речі теж варто робити так для зміни ситуації. Перший день моєї мандрівки потихеньку добігає кінця. Загалом, якби, враження дуже-дуже позитивні. От я настроювався на щось таке неймовірне, але тут все значно цивільніше, ніж ми собі можемо уявляти. Люди спокійні, доволі розслаблені, не так, як в арабському світі. От я зробив сьогодні таку багато роботи там, от, ну фактично виробив одну візу в Буркіна-Фасо. Ось і подався сьогодні на нігерську візу. Сподіваюся, що завтра мені її вже на руки дадуть. І тоді навіть, можливо, встигну зробити бенінську. От, це необхідний плацдарм для того, так оцей документальний, щоб почати мою активну мандрівку. І по дорозі так вже над цими бюрократичними питаннями зовсім не зациклюватися. Тому, в принципі, ок, треба трошки відпочити, вертаюся в готельчик. Завтра в мене ще декілька зустрічей. І я сподіваюся, що вам дана подлюка також буде подобатись так само, як зараз пре і мене, друзі. Вау, друзі, дивіться, що я знайшов. Тенісний корт. І, ну, it's just video. І завтра ми вже домовилися, будемо грати теніс разом з ним. 8 ранку. Дуже круто. Так що я очікую, що це буде чудовий день завтра для розминки. Окей, see you tomorrow. Bye-bye. Клас. Теніс в того. Хто би міг подумати? Закуповуємося фруктами. Друзі, важлива фішка – завжди мати з собою воду, так? В ресторані там виходить по 1 євро пів літра, а тут за 1,5 євро цілих цих. Ну що ж, друзі, доброго ранку. У нас зараз починається матч століття в Африці, в того. Ось мій спарринг-партнер вже готується. І я впевнений, що у нас вийде чудова сьогодні гра. Давайте подивимося. От. Дуже цікаво приїжджати в інші країни, займатися тими активностями, про які ти навіть тут не думав, так? Ось, але теніс, він це завжди знесе місце у цілому світі. Що ж, розминка пройшла дуже-дуже добре, в мене крутий напарник сильний, я боюсь програти, але зараз у нас починається friendly match.
така в нас вийшла чудова гра, компанія нас обслуговувала і все вийшло дуже класно. Merci beaucoup. Merci. Very nice match. Thank you very much. Thank you. Good play. Я друзі, дуже класно пограли. Я скажу, що я програв. I lost. 6-1. 6-1. Так що треба більше тренуватися. Хлопець дуже круто грає. Якщо будете в того, приходьте на ці корти обов'язково. І what's your name? My name is Kofi. Кофі. Кофі. Шукайте кофі. Hotel. Which hotel? Hotel du Lapé. Hotel du Lapé. Кофі, пограйте з ним в теніс. Все. А я тоді рухаюсь далі, буду собі візи далі продовжувати робити. Я щойно отримав нігерську візу. Дуже гарний був посол. Ось моя віза тут. У мене буквально 15 хвилин, щоб подати документи в Бенінське консульство. Тут там вже бачиш, видруковує мені деякі речі. Так, ми знайшли мою бронь. Ось вона. Це мені необхідний документ останній для того, щоб податися на бенінську візу. Мого водія з телефону скачали. В принципі, сподіваюся, що зараз воно мені роздрукується нормально. Давай! No? No. Окей. Okay. Sorry. Не вийшло нам роздрукувати, ну все, тоді йдемо на пролом в посольство таким чином. Ой, не встиг я подати документи на бенінську візу, друзі, і тим часом, поки в них є перерва протягом дня, ми приїхали на ринок фетишів у центрі Лому. Ось бачите, де я зараз знаходжуся. Це місце дуже незвичайне. Тут є купа трупів різних тварин, які згідно місцевих вірувань, так, споживання їх допоможе вам вирішити ті чи інші проблеми. Так? Наприклад, там, відновити ерекцію, там, покращити пам'ять, боротися з проблемами там, з нирками чи будь-що інше, друзі. Кожна так, з цих, скажімо, голів здатна вилікувати будь-яку вашу болячку. Тому, якщо ви відчуваєте, що вам щось не те, от, мені цікаво, що робить оця клубниця висушена. Якщо вам щось не те, або відчуваєте, що треба поправити ряд тих чи інших речей, приходьте сюди, на ринок фетишів у Ломо, і ви точно знайдете рішення конкретно під вашу ситуацію. Кастомізоване причому. Один з найцікавіших експонатів на ринку фетишів у Ломе того є, друзі, ось цей засушений бабуїн. Да. По центру цілого ринку знаходиться своєрідний алтар. Ось, на якому теж є купа висушених частин різних тварин. І вони фактично тут просто на їх ставлять, наколюють і обливають олією і висушують. Так от, власне, це місце оберігає від нечистих духів всю територію цілого ринку фетишів. Ну і, звичайно, культура вуду так теж тісно переплітається з локальними традиціями, друзі. Так ви, можливо, бачили всі подібну статуетку. І зараз я частково поясню, що це є. Дана статуетка репрезентує Бога Землі, і це God of Earth, yes? Бога Землі – це один з найважливіших богів так, в місцевій культурі. І, власне, якщо ти хочеш когось проклянути, так, чи зробити щось комусь погане, то ти її береш, там, очевидно, втикаєш в неї так, полички чи цвяхи, і цій людині мало би стати погано. От. Якось працює воно таким чином. Це перший фетиш для маркету. We call that in my language Sudeme. Sudeme. Sudeme is a telephone fetish for good travel. I need to return back to see my family safely in peace and love. And after you close. Окей, друзі, це є фетиш для мандрівників. Тобто перед тим, як ти є вдома, так, ти його береш в ліву руку, це важливо. Стискаєш, запихаєш цей цвящок всередину, подорожуєш, клеєш в кишеню, коли приходиш додому. Відкриваєш і нехай він собі лежить. Тому я з них однозначно його одного візьму і сподіваюся, він буде мене оберігати під час подорожі. Call your name three times on nine. Orest, Orest, Orest. Can I Orest? What happened? Merci beaucoup. Touch your body three times. Like this? One, two, three. Three. Okay. Now they will consult the price. So how much is this? Do not take money.
A normal price for each is 30,000. Oh no. Even I really like this and I appreciate your help and everything, but it's just too big price for me. Because there is food, there is hotel, transport and everything. So traveling is important. Ну що ж, я собі придбав фетиш для подорожей. Починали торгуватися з 50 і зійшли на 4 в кінцевому. Що, в принципі, теж нормально, я радий і людям добре, вони, в принципі, непогані, мені здається. А зараз треба їхати далі. Так, ми прийшли на ринок поїсти і перше треба мити руки. Опа! І це треба їсти все руками. Ага. Окей. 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 Давайте спробуємо. Good to have. What? Notes? Так, дуже цікаво. Мені принесли вилку, щоб трошки допомогти з тим всім. І салфетки. Це вже так дуже по-королівськи насправді, але я непогано справляюся. Опа, беру, він. До речі, друзі, зацініть. В культурі того великі жінки вважаються гарними. От, наприклад, як тут. Так, уявляєте, і скажімо, в цьому ресторані тут всі великі жінки, і, блін, це типу, знаєш, там стрип-клуб прийшов. Я нашому другу показав ось цю фотографію. І він сказав, я б ніколи в житті на таку дівчину не повівся. Уявляєте? Yeah. Yeah. I do say it. It is my culture. Дуже колоритна точка. Так, ідемо тут назад, Пенінську візу робимо і рухаємося далі. Ось, ми на обід зустрілися з Мачиком. Давайте запитаємося, що мальчик Мачик тут робить? Що ти робиш, Африце? Я можу говорити по-польськи. По-русски, я думаю, по-русски лучше, потому что большинство моих читателей, они русский понимают точно, а польский я не уверен. Я путешествую. Путешествую здесь по Южной Африке. Западная. Западная. Южная это South, да. Западная это Западная. Да, West. Да. По Западной Африке. Ну, мы встречались вчера. Mm-hmm. А мы летели... Одним самолетом, так? Да? Так! Да. Одним самолетом з Берліна, здесь, Туломи. Отак, друзі, бачите, ми летіли одним літаком сюди, і якось я тебе не бачив навіть. Так що, ну, але зустрілися все одно, через інших спільних знайомих. Давайте далі, ну, зараз ми в Тогу прилетіли. Я завтра їду в Бенін, друзі, це вже буде інше, думаю, відео так, цієї мандрівки. На того ми закінчимо, а ти? Послезавтра я хочу поїхати на север. Север, да? Север, на север. Северный Того. Потом в Бенин. Дальше Буркина-Фасо, Гана, Сьерра-Леон, Мали, Сьерра-Леон, Либерия. Почти целая Западная Африка. Да, и за Западной Африкой вернусь в Польшу, в Европу. Через Мавританию, да, Марокко. Да, через Либерию, Сьерра-Леон. Сенегал, Гамбія, Мавританія, Вест-Сахара, Марокко. Вау! І ти все время автостопом їдеш? Да, я все хочу приїхати автостопом. Як автостоп в Африці? Ну, в Європі, понятно. Автобани, заправки, Блаблакар, може бути. No. Вот, а... я не знаю, як автостоп, но это мой третій день. Челлендж такий, но... да. Посмотрим. No. Посмотрим, да? Понял. Тобто такі длинні путешествия. А чим ти займаєшся, що ти собі так можеш дозволити путешествувати довго і далеко? Я роботаю 3 місяці в году. Роботаю в Норвегії, в Голландії, в Германії. Там дуже хороша зарплата. І як я заробляю деньги, я їду посмотрити мир. Ага, коли деньги закінчуються, ти опять на роботу. Да. Такі цікаві історії, друзі. Так що давайте побажаємо Мачику чудової подорожі, класного просування. Мачик поводзення. Дуже мій опознач. Останній день вже в мене в того. І я вирішив подивитися, які ж тут є пляжі.
От, і місце, де зараз є, це називається Робінзон пляж. Такий гестхаус вважається одним із найкращих в столиці того. Але таке, годину часу більше нема що робити. Чесно кажучи, я навіть думав тут поселятися. Гестхаус чи курорті прямо на березі моря, так? Але добре, що того не зробив, тому що я поселився в центрі міста, де навколо мене оточують різні там кафешки, тусовки, банки, посольства всі необхідні, так? А тут це реально на відшибі, тут ще якісь нетрі є поряд зовсім за портом від міста. Коротше кажучи, це не круто, друзі. Якщо будете подорожувати, то добра локація для поселення є десь біля всієї двіжухи. А що ви просто хочете кудись поїхати, щось побачити чи відпочити окремо, так? Ну тоді є сенс на такі подібні курорти собі виїжджати. Сторону для мене, в праву сторону для вас знаходиться готель, так? І буквально я не хочу показувати тою, так би, кивати. В праву сторону від мене і в ліву сторону для вас знаходиться реально нетрі, так? Тобто живуть зовсім інші люди. Такий поділ колосальний, я не знаю, що це можна порівняти. Тобто тут відпочивають багаті туристи, а там живуть бідні тоглійці. Там порт і люди живуть. Отак. Зараз тут якраз заходить сонце, знаєте, і в теорії фотографії є такий термін, як золоті години. Це зазвичай є одна година буквально після сходу сонця і одна година перед заходом сонця. Так? Тоді світло є найніжніше, воно формує такі дуже гарні теплі кольори. От. І якраз зараз такий момент, друзі. Останній вечір в того мені подарував ось такі класні краєвиди. Бачите? Так. Я впевнений, що попереду є ще дуже багато всього цікавого, тому що в нас і Бенін, і Буркіна-Фасо, і Нігер. Можливо, навіть в Малі заїду, я не знаю, друзі. Так, от в цьому вся фішка незалежних мандрів, що ти їдеш, ти є вільний, ні до чого не прив'язаний. Ось, і фактично можеш собі рухатися так, як ти хочеш. Без жодного плану. Що я збираюся робити в час цієї подорожі, тому залишайтеся тут і дивіться наступних відео те, що буде відбуватися далі зі мною у мандрівці з Західною Африкою. Тут же локація дуже така цікава. Зацінічно задумати це. Да, ну нічого. Треба звідси швидше виїжджати. Складно повірити, що я не почув російську мову в готелі, підійшов, познайомився з одною дівчиною, в якої немита голова, і вона каже, не знімай мене. Ось, і ще до нас інші гості так поряд прийшли. Пан Вован з Санкт-Петербургу. Вже я. Ось, це він. Уявіть собі, півтори роки подорожує на авто цілим світом. Це просто щось неймовірне. От ми обмінюємося досвідом так мандрівників, куди варто піти, що варто побачити. Ось, і мабуть, в цьому якраз проявляється велика цінність подібних зустрічей, коли ти собі ввечері за пивом в готельчику зустрічаєш ось таких цікавих людей. Вова, всім привіт. Я тоді перейду на русский язик, щоб ми могли пообщатися. І, ну, думаю, дуже цікаво знати, що Вова робить в того. Я їду на машині по всій Африці. На даний момент часть кругосвітного путешествия на автомобілі. Тобто це третій етап поїздки. Перший етап був Росія, Санкт-Петербург, Владивосток. Другий етап це була Америка, Світло до Аргентини. И третий этап – это вот африканский, из Кейптауна до Марокко. Вау! Сколько уже времени вы в путешествии? Полтора года. Ничего себе! Это много. Да, ага. Да. И план, как бы, как долго вы еще собираетесь ехать? Ну, у меня до Марокко, думаю, еще полтора-два месяца. Ага, ну, это оптимистически? Да. Если считать, так, здесь много стран. Не, ну, по-моему, я считал, осталось 13 стран. В Африке? Да. Ага. Нет, 13 стран до Марокко. Угу. Потом у меня будет Европа, а потом снова в Африку, но уже на восточную часть, на центральную, то есть Алжир, Тунис.
Ливии и восточную. Что очень интересно. А зачем это все? Как бы это для себя или у вас какой-то вообще проект? Вообще для себя, как да. Это происходит? Как бы коммерческий, как сказал один мой друг, это моя блажь. Ага. Захотел, буквально за неделю собрался и поехал. Значит, сразу скажу, что кто, допустим, хочет, но боится, что в этом нет ничего трудного и сложного. Надо просто терпение, деньги и машины. Вот и все. Ну и обладать каким-то вот таким, может быть, характером пофигистическим немного. Потому что, в принципе, и трудности тоже есть, но надо к ним относиться терпимо. То есть понимать, что трудности все равно будут. А так, в основном, это и общение с интересными людьми, интересные места, каждый день что-то новое. Получаешь драйв. Да, да. Ну как бы трудности, это имеется в виду какие-то нормальные жизненные ситуации, там, например, пробило колесо, да, нужно его поменять. Или там договориться о какой-то взятке, чтобы тебе визу быстрее делали. Ну, это в Африке, да. Да, да, в Африке вещи бывают. Значит, вот на самом деле, когда я поехал, мне было первый же день страшно. Я думаю, куда я еду, зачем я это делаю? Так вот хорошо лежал на диванчике, смотрел свой футбол, ходил на стадион, там поорал, снял, пришел, лег, пивка попил. Тут куда я еду, когда я вернусь? Да доеду ли я вообще? Ну, когда я проехался где-то уже недельку, я уже втянулся, уже в режим поездки, уже совершенно другая жизнь, чем до поездки была. И когда я приехал в такую республику, как Тува, Тува. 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 Ну, это на границе с Монголией, входит в состав России. Туринские республики. Ага. Я слышал, там так как бы... Да, очень интересная. Да. Она там как бы такой ближе к Азии. Там все, многие живут в юртах, в палатках. Не в палатках, а в юртах. В юртах. И кочевники. И там шаманы. Меня привезли одной женщиной шаману. И первое, что я спросил, я вообще не вернусь в Питер на этой машине. Она так что-то посмотрела, говорит, ты, конечно, вернешься. Ага. Я говорю, а вообще будут у меня трудности? Она говорит, ну, в основном только на границах. А, нет, она не так сказала, только с официальными органами. А типа до Владивостока я тебе вообще путь очистил. Все нормально. Так. Езжай до Владивостока, проблемы вообще. Ты говорил, что желание, там, время для такого путешествия, да? И деньги. Объясни в деньгах. Какой ваш бюджет в путешествии? Ты понимаешь, ты тоже не сам путешествуешь. Как это все происходит? Ну, из-за расчета. Я как бы живу в отелях. Да. Если есть отели. Нет отелей, то, как говорится, иногда и на матрасике на дом, иногда в машине. Вот. Так, теперь про деньги. Значит, из расчета $100. $100 на человека? Нет, $100 в день вообще. На двоих? На автомобиль? На все $100 в день. Если долгосрочные перспективы, это включая визы, транспорт, еду, вот так. Да, и единственное, что в эти деньги не входит пересыл машин через океан, потому что это отдельная тема, и это как бы дорогая тема. Да, понял. Ну, так да. Это входит. Ну. Есть страны, в которых я укладываюсь там $50. А есть страны, где и 150, не хватит, и 200 не хватает. И основная статья расходов – это бензин, потому что от этого никуда не идешь. Если ты едешь далеко, то трата на бензин большая. Если ты приехал в какое-то место и там живешь 3-4 дня, то, естественно, бензин ты практически не тратишь. Цікаво зустріч, така вийшла, правда? Зліт, типу, кльово. Я навіть задумуюсь про те, що колись теж собі на машині поїду. От. Hello. Good morning. Good morning. How are you? I'm fine. What about you? Good. We are doing interview, showing the car. Okay. Yeah. No problem. Ага. Ох ти. Вот такая вона, да? Вот машинка. И вот здесь вот картинг первых двух этапов. Ага. Санкт-Петербург. Финиш был. И вот так вы ехали. Да. Ага. Вау. Второй этап. Там был Вашингтон. На карте нарисована Аляска и Канада, но тут сюда я не поехал, потому что была крайняя зима, там минус 35. Машина пришла на месяц позже, чем в Америку, чем я планировал, поэтому я сразу в Вашингтона, по всей Америке и поехал в Мексику. Вау! С той стороны, это не очень
До речі, зацініть, друзі, російські номера, на російських номерах по світу. Вокруг світу зенітом. Вау! Так, вот здесь продолжение маршрута. Угу. Это Центральная Америка, Южная Америка. Ой, класс. Я из Аргентины отправил в Южную Африку и вот тут. Ага, и вот мы сейчас вот здесь. Друзья, мы сейчас... раз в того, вот тут, бачите? Вот здесь. Класс. Сегодня еду в Гану. Это тебе кто-то рисует или ты как-то сам это организовал? Ну, это я заказал, то есть это по моему эскизу просто сделали. Уже не нанесли. Круто. Хорошо, очень было интересно. Желаю удачи. И спасибо. Где-нибудь, спасибо. Может, еще встретимся. Да, даже обязательно встретимся. Точно. Ну что ж, настав час вже збиратися мені далі в подорож. На цьому пригоди в того потихеньку добігають кінця. Я буквально за мить, там, за годинку збираюся забрати свій паспорт з Бенінського посольства з візою і буду рухатися далі. От. Ну і буквально вже на кінець мого тутешнього перебування дозвольте мені показати, як виглядає кімната, де я живу. Так? Це ось такий номер. В принципі, нічого особливого. Ліжко. Маленьке, вітрячок є. До речі, не жарко, навіть без кондюка. Телевізор, який ні разу не вмикав, шафка. Ось так воно все виглядає. Коштує. Коштує такий номер 19 євро за ніч, що, в принципі, досить дешево для цього регіону. І є свій приватний туалетик. Ось. Так що, бачите, все доволі культурно, нормально. От. Я подорожую лише ось таким рюкзаком. Більше в мене нічого з собою немає, в принципі. От. І тоді буду збиратися їхати далі.